політичних сил взяли на себе відповідальність за країну. Якщо ви думаєте, пані Юля, що можна жити Майданом, то так не вийде. Я ще раз говорю, взяли відповідальність. Ви можете нас критикувати, ви можете нас люструвати, але ми повинні змінити країну. Змінити країну може тільки та легітимна сила, яка сьогодні є в парламенті, яка прийме нові закони і яка сказала, що ми йдемо на перевибори осінню. Тому давайте зараз не звинувачувати ці три політичні сили. Вони нічого не могли зробити, для того, щоб звернутися до влади без людей. А ви кажете, що ці три політичні сили... Я хочу вам, пане Романе, сказати, чи Юра, що ви, будь ласка, майте толерантність, тому що ви на сьогодні, і коли я вам скажу чесно, коли ви мені розказуєте про праві сектори, ліві сектори, то тоді, коли я був на Майдані, то там був тільки конференціє Женя, який командував простими людьми, які носили покришки. І давайте ми перестанемо спекулювати ці. Розумієте? Хватить! Треба приймати рішення, а не розказувати тільки про героїв. Все, проїхали. Грашук Ігор Сергійович, слово. Шановні колеги, я так може на завершення скажу.